Доброго вечора, шановні пані та панове! Вітаємо вас у великому залі імені Героя України Василя Сліпака. Вашій увазі буде представлено дипломну роботу студентки 4-го курсу освітнього ступеня бакалавр Катерини Муренець з оперою «Як в далеку давнину». Композитор Валентина Мартинюк. Лібретто Ганна Хананаєва та Наталія Котенжик. Сьогодні до нас на прем'єрний показ вистави завітали композитор та лібретистка. Просимо привітати Юрія Опліса. Бажаємо приємного усім перегляду. Oh,
Що й батько, і мати змінилися до тебе. Коли ти прийшов, такого не було. Якби не копійки тобі платили за твою роботу, то, мабуть, і вигнали б з двору. І навіщо ти погодився на таке? Хіба те, що ти робиш для них, може стільки коштувати? Тобі на тютюн не дасиш. А мати мені каже, от, мовляв, вийдеш за такого заміж. За того пройди світа. Ти останнього намиста позбудешся. Ти чого все мовчиш, не мовчиш? Чи вже не хочеш зі мною розмовляти? Де ж я свого став, голубенько моя? Вистріть за роботою. На мене й не подивишся. Надвечір біжу до тебе через увесь гай. А ти мовчиш. А чи любиш ти мене? Я вже й не відаю. Коли зараз розповім тобі все. Та ще не час. Не знаю, як і сказати. Приходи мене до свого серденька. Розкажи, мій любий, як ти на тамані був. Розкажи. Люблю тебе слухати. Ось скоро прийде мій приятель з хортиці. Все тобі розповім. Про хортицю розкажи. Про хортицю? Дивись на місяць, повне. Навіть оцю кущу промінями дістає, як хто своїми зеленими очима в мою душу. Як би я хотіла дістати з твого серця? Чорна хмара,
що там тітка Солока казали? То не твого розуму діл. Thank you.
доброти. Ну нічого. Нічого? Нічого в них не вийде. Ну і Химочка. Коли Химочка береться за справу, вона її обов'язково виконує. Ну,
Thank you.
занапастили себе. Де моя дівоча краса? Де наші літа молоді? Гуляй, як мандрівний цуць, щоб ти тієї горілкою залився. Я б'ю від великого клопоту. А горілка той клопіт допомагає гарячу пару привезти. Гарячу пару привезти? О, нічого ти, жінка, так і не зрозумів. Гарячу пару привезти. Ти чекай мене! Та чи... Гарячий пар! Тебе будуть чорти певні парити! Піониця проклятуща! Гуляй, п'є і гуляє! Я перша донька на вибрані! То в неї батько все ще не помирав, все ще не напився! Яке лихо! Який сором! Швенді, швенді! Щоб тобі курка на ногу наступила. Щоб тобі чорти всі вуса повисмикували. Щоб тобі крутило вовчиком. Щоб ти після кожної п'янки та гулянки пикою обдірвився. Та що ж ти за жінка така? Хоч би раз тут зала та помовчила. Тільки репетувати навчилась. Мама! Доню! Твій батько зіпсував мені життя! Гуляй і гуляй! Знову вночі не було. Питаю, де був? Так він мені маячню везе. Каже, ніби зустрів відьом, який бачив шабаш чинили. Знаю я, кого він зустрів. Кого? Кого? Зустрів вечірку і шикарку. Що не так кажу? Чи знову скажу, що піде пішов чобі платати? Що ти за людина така? Мамо, заспокойтесь. Заспокоїтесь? Як я можу заспокоїтись? Щоб усі чули, якщо так і далі буде, от вам і хрест. Буду його дрину знати гнати. Хоч і сором він іде, та що робить? Стоїла зовсім. Припиніть сваритися. Доні. Оплатив мене щастя. Тож спустіть мене на вечорниці. Які ще вечорниці? Ти, Гарпина, все за мною дивишся. А треба за дочкою дивитися. Ти знаєш, ти її вчора бачив? З ким? З Гнатом! О! Нащо тобі цей Гнат? Без роду, без плевені. Тобі треба заміж за письменного чоловіка. Такого, наприклад, як Помельник. Він заможний, будівець. На тебе заглядається. Це тобі добрий чоловік буде. Він же старий. А їй що його говорити? Та не париться. Не піду я за пана Мельника. Доню, старий це добре. Скоріше помре. А ти будеш жити як сир у маслі і панувати. Пані, ми хочемо, щоб тебе говорити. А ти? Так. Ніяких вечорниць, а ти, Горбина, краще за донькою йдуться. Щоб я тебе з цим Гнатом більш не бачив. Чула мене? Чула. Чула. От і до мене. А завтра вранці на це не піде. Thank you.
хибно. Ти лиш ти. Суріння вдалі чи що? Знову башенка. Thank you.
Що тут не вистачає? На лиху. Ну? От тут треба поставити потихеньку. Thank you.
Тебе дай, я маруся. А ти що до нас нове черниці завітав? Які ви черниці? Ти що, ніколи не був на вечорниці? Ні!
вірно топитися, за ним заподивитися. Thank you.
трапилось? З тебе зовсім не так. Фімочка, сестренька ти моя люба. Ну нарешті ти мене навідала. Ти думаєш, я не зрозуміла, чому зілля не потрапило до Гната? Зробила так, щоб Варка щось випила, а потім їй на очі потрапив цей. Вона його покохала. Все запам'ятала, як я тебе вчила. Зілля може бути дуже сильним. Навіть у дурня закохає. Не цьому ти мене вчила. Невже ти не пам'ятаєш? Зі злом не можна миритися. Зло можна тільки перемагати. Тільки протистояти йому. Мовчи! Хочеш бути правильним? Тоді скажи мені, обираючи добро, люди перемагають зло. Цей вибір робить їх іншим, милосерднішим, добрішим, люблячим. Чи щось знову йде не так? Чи цей вибір для них не остаточний? Обираючи зло, вони не можуть протистояти йому. Тому люди ненавидять людей, а не саме зло. Людина є жертвою гріха. Відаючи про це, зло завжди обіцяє більше, ніж дарує. Та й добро не дарує того, що обіцяє. Проте до доброї криниці стежка буде протоптана завжди. Андрій, мені потрібна твоя допомога. Яка ще допомога? Потрібна допомога твоєї тітки Шинкарки. Все ці тітки? Чим вона може допомогти? Так, вона тільки за гроші. Гроші будуть. Ходімо. Андрій. Я бачу, не буде, але так поляк.
Дякую за перегляд!